Мить і осіння пора, мить і зима на порозі. Думи, гадання і сподівання – все це і є життя. Голос пані Олени тремтить не дарма. Вона презентує зі сцени свій перший в житті вірш. Жінка приєдналася до курсів із вивчення української 2 місяці тому. Каже, і не очікувала, що за такий короткий час зможе не лише заговорити українською, а й написати віршований твір. Співуча, мелодична, надихає на написання віршів. Дуже історією України захопилася. Багато цікавого було на цій країні, але ми якось... Буденне життя, воно не дає нам можливості відчути ту всю красоту. З української пані Олена переходить на російську. Від хвилювання та й практики ще не вистачає. Хоча батько жінки народився тут, в родині спілкуватися українською було не прийнято. У мене мати російськомовна, вона приїхала з Росії, а батько тутешній, він... Але як так склалося, що розмовляли ми в родині російською мовою. Тепер Олена має власну родину, виховує сина-підлітка. І материнство стало однією з причин, чому жінка вирішила дізнатися більше про історію, літературу та мистецтво своєї батьківщини. На курси мама і син тепер ходять разом. Викладачі наголошують, до них приходять різні люди і жодних обмежень немає. Головне – зацікавити учнів. Проводили це більше інтерактивно, проговорювали, щоб це не було заучування як з підручника, щоб це було цікаво сприймати. Я намагалася дати так, як я це відчуваю, як природу мови, а не як просто граматику заучені правила. І не тільки за мовними конструкціями, а саме знати глибину, як формувалася мова. Під час занять група з педагогом вивчає українську граматику, знайомиться із літературою, проводить уроки історії. Заняття об'єднали майже півсотні людей, кажуть організатори. Це вже другі курси, які ми відкрили в Запоріжжі. Перші курси ми відкрили весною, вони були до осені, нас навчалося близько 30 людей. Ось, а це вже другі курси. На питання, навіщо витрачати стільки часу на навчання, ще й безкоштовне, організатори лекцій відповідають просто, щоб пробудити національну свідомість кожного українця. Ну, по-перше, тому що ми українці. І це дуже дивно, що в центрі України українці не розмовляють українською мовою. Да, і коли вони це розуміють, вони приходять до нас, навчаються, читають і повністю занурюють в українську культуру, в українську мову, літературу. Зануритися у вивчення мови та літератури матимуть шанс всі охочі. За словами організаторів, подібні заходи у різних форматах триватимуть. Маргарита Безбородова, Дмитро Сахно, ТВ5.